Вибори цього тижня пережив Ізраїль. Там теж було все. І корупційні скандали, і гострі суперечки, і невизначеність до останнього. Хто ж отримав контроль над владою, дивіться далі. Сенсації не сталося. Праві сили на чолі із Беньяміном Нетаньягу здобули переконливу перемогу. У них більшість мандатів і великі шанси на формування уряду. Прем'єр у чергове довів свою політичну життєздатність. Він при владі вже 10 років і побив власний рекорд із найтривалішого перебування на цій посаді. І щоразу це воля народу. Где больше демократии? То есть не дать одному человеку находиться у власти или дать людям право выбирать одного того же человека столько раз, сколько они хотят? І це при тому, що, як пишуть мас-медіа, люди голосували за Нетаньягу, затиснувши носа. Попри всі звинувачення прем'єра і навіть членів його родини у корупції, партія Лікут отримала перевагу в один мандат. Тобто йдеться про перевагу у 35-40 тисяч голосів. Судя по всему, ключевые портфели получат представители Ликуда, но также и партии партнеров по коалиции. Наш Дом Израиль, Израиль, который черпает свои голоса в основном среди выходцев из бывшего Советского Союза, партии радикально-правого блока, а также ультрарелігіозні списки. Головний суперник Нетаньягу, генерал Ганс, який поквапився у ніч виборів оголосити про свою перемогу, переходить в опозицію. Його об'єднання біло-блакитних має занадто мало союзників, щоб сформувати уряд. Тож радше на жодні різкі зміни у ізраїльській політиці очікувати не варто. Якщо нічого не станеться, то вже за тиждень президент Ізраїлю повинен доручити Беньяміну Нетаньягу формування нового уряду. На це відводиться місяць. У разі потреби термін може бути продовжено на 2 тижні. Якщо Беньямін Нетаньягу не впорається, то право сформувати уряд буде передано його основному опоненту. Якщо не впорається і він, то буде оголошено про початок нових парламентських виборів. Але такого в історії Ізраїлю ще не було. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер.